Це Кременецький обласний протитуберкульозний диспансер. Він знаходиться в селі Білокриниця Кременецького району. Медзакладу більше 70 років, каже головний лікар Григорій Вальчук. За його словами, до 2000 року в диспансері було близько 80 ліжок для хворих. Зараз їх 25. Раніше тут працювали більше 150 людей. Сьогодні їх близько 70. Григорій Вальчук каже, оскільки заклад на реорганізації, на нього коштів з обласного бюджету зараз не виділяють. На протязі перших місяців цього року у нас хворих було 15, 16, 17 до 20 хворих на 25 ліжкоднів. Але справа в тому, що з 1 січня 2020 року ми не отримали ні одної копійки на харчування, на медикаменти, на засоби, ні на що. В зв'язку з тим ми вже не можемо тримати тих хворих, бо ми їх не маємо чим харчувати. Наразі в нас заборгованість є 3 мільйони 700 тисяч гривнів. То я вже рахую про те, що то мала би бути зарплата за тих 3 місяці. Працівники тубдиспансеру зібралися в актовому залі. Кажуть, проти того, щоб їхній медзаклад закрили. Наші хворі, які не закінчили лікування, залишаються наодинці, без ліків, без обслуговування і без обстеження. Третій місяці те ми сидимо без виплат. Як терпіти? Ми плануємо все-таки перекривати трасу. Я думаю, що всі, ніхто не відмовиться. Ніхто не спитався, тернополян, жителі Тернополя, чи хочуть вони, щоб зі всіх районів до них в автостанцію з'їжджалися туберкульозні хворі? Ніхто не записався тих хворих. Чи вони мають куди їхати і за що вони мають їхати? Це як комплекс. У нас і лабораторія, і диспансер, і лікарня, все в купці. У нас прачечна, у нас котельні, у нас все своє. Ми за городом. Розумієте, розвалити це зараз раз і розвалиться за рік. На території диспансеру працює лабораторія та рентген-кабінет. У реєстратурі зберігають картки пацієнтів. Валентина Мацюк каже, тут є дані не лише про пацієнтів з Кременецького району, а й з сусідніх. З Барашський, Ланівецький і Шумський район. Тих, що на обліку, то в нас по всіх дільницях більше сотні, 200, десь чи 300. Ну оце все це є наші хворі, 300 хворих. Так їх нема куди передати. Медсестра Тетяна Козерик показує палату, де лежать хворі. Хай би були б тут, бо таких, як ми, є ще людей. І куди вони поїдуть? От не мають коштів, за що поїхати в Тернопіль? Сюди ближче. У палатах нещодавно зробили ремонт, каже медсестра Галина Савелюк. Хлопці побілили, ми покрасили своїми силами, дівчатами. От, ну, не заносили матраси, нічого, щоб було. Нема для кого. От, ще є одна палата. Перший поверх, другий поверх робився на ремонт. Це теж зроблено. Сигналізація зроблена, оця проведена в нас, які пішли дуже великі кошти. І не знати, для кого ці кошти пішли. Генеральний директор Тернопільського регіонального фтизіопульмонологічного медичного центру Вадим Рудик каже, в Кременці диспансер не закриватимуть, а реорганізують у хоспіс. 10 мільйонів 200 тисяч держава витрачала на утримання цього закладу. Якщо говорити про те, що заборгованість зараз є, вона буде повністю покрита. 13 березня буде проходити практично закриття закладу і повинно по закону буде проведена виплата повністю всіх розрахунковів. Чому, зрозуміло, людям не подобається, тому що, зрозуміло, якась певна кількість людей, звичайно, що ми вимушені будемо їх вивільнити. Основна маса людей, три четвертих, ми все рівно повинні їх залишити, і вони будуть працювати далі в хоспісі. Вадим Рудик розповідає, Тернопільський медцентр може забезпечити лікування хворих з усієї області. Наш заклад, фтизіопульмонологічний центр, працює на 125 ліжках. На сьогоднішній день у нас 111 хворих зі всієї області. Тобто кількість тих хворих, вперше виявлених, ми цілком можемо зараз на нашій базі пролікувати, надати повноцінне лікування, тим більше, що в нас кошти, які виділяються на централізовану закупівлю протитуберкульозних препаратів, наші пацієнти отримують безкоштовно всі ліки. І те, що стосується саме і харчування сьогодні, і забезпечення дезінфікуючими засобами, і повністю, скажімо, нормальними умовами, як для пацієнтів, так і для наших працівників, все це в нас на сьогоднішній день є. Це нормальна схема, яка запропонована і проводиться в цілому світі. Раніше ми таких пацієнтів тримали до року,
а мультирезистентний до 2 років. Це досить дороговартісне для держави лікування. Виділялося порядка 2 мільярдів саме на лікування туберкульозу. Начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук каже, реорганізація диспансерів відбувається по всій країні через неефективне використання коштів держбюджету цими медзакладами. Це обґрунтовано і правильно, тому що на протязі останніх років ці заклади не виконували функцію надання саме медичних послуг. Ми ці заклади перепрофільовуємо на надання хворим надання хоспісної допомоги. Ми сьогодні працюємо над тим, щоб максимально раціонально використати кошти платників податків. За словами Вадима Рудика, за 2019 рік в області було 342 хворих на туберкульоз. Це 34% на 100 тисяч населення. В нашій області, каже Вадим Рудик, найнижчий показник цієї захворюваності в Україні. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.